Програма «Діалоги» сьогодні вітає вас із цікавим гостем. Будемо з вами розглядати питання віри, яка її роль у сучасності і трошки цікавих фактів. Допоможе нам у цьому владика Варсонофій. Тож доброго дня. Доброго дня. Приємно, що погодилися з нами на розмову. І давайте спочатку, у мене до вас таке питання. Через свій життєвий досвід ви вже можете порівняти, наскільки роль віри обезцінилася або ж навпаки збільшила своє значення у сучасності? Ну, віра ніколи не зникає ні в людей, ні в суспільство. Потрібно розрізняти в тому, як люди самі ставляться до цієї віри, до питання віри. Якщо ми подивимось на сьогоднішнє суспільство, то, на жаль, більша частина молоді забулася, що свій день потрібно починати з молитви, недільний ранок потрібно починати з богослужіння, відвідування богослужіння, так, а віддаються мирським пристрастям, які зараз існують. І ось, власне, в цьому церква, і не тільки православна, і, напевно, інші церкви, інші деномінації сьогодні є тим голосом, рупором, я би сказав, совісті людської, яка волає до людей, що, власне, віру потрібно поставити на перше місце. Своє «я» потрібно відокремити від «я» Божого і пам'ятати, що найбільший закон у світі – це є закон Христовий, закон Божий. По ньому необхідно жити. І от коли зараз суспільство дарує різні аморальні цінності людству, коли, я би навіть сказав, що це робота більше лукавого, який діє через людей, коли нав'язуються суспільству інші моральні цінності, про які ми знаємо, так? Взагалі нівелюються моральні цінності, нав'язані Богом, то церква якраз в цей момент і є тим голосом совісті, який стукає в серця людей і говорить про те, що люди схаменіться. До чого ми йдемо? До чого світ котиться? Ми забуваємося про те, що все, що нав'язане не Богом, є гріхом. І відповідно те, що ми бачимо, що й докотилося і до нашої держави, ось ці зараз паради, які відбувалися в Києві, ось це все признак того, що люди забулися, власне, про віру, що вони забуваються про ті цінності, які дав нам Христос, і через які, власне, Він і страждав. Тобто страждав заради того, щоб ми жили, мали життя вічне, дав нам цінності, через яких ми можемо отримати життя вічне, а людство тепер забулося про ці цінності і нав'язує свої гріховні цінності, які ми, як церква, ось, як ті, хто поставлені Богом на цій землі, повинні все це, скажімо, просікати. Тому віра, вона є, вона не зникає. Але, на жаль, сьогодні в більшості людство змінило цю віру просто на знання. Приходячи до храму Божого, вони знають, що є Господь, але мало вірять. Чому мало вірять? Тому що, якби вірили повністю, то би виконували все те, що говориться в Священному Писанні. Відповідно, церква для того існує, аби нагадувати людям про те, що говориться в Святому Писанні і в Законі Божому. А на вашу думку, чи не впливає на таке зменшення ролі віри у житті людей те, що в них просто бракує на це часу? Тобто не настільки вони залежні від того, як змінюється суспільство, як просто вони не можуть знайти на це час? На жаль, і є це, про що ви говорите і зараз в теперішньому суспільстві, тому що принади світу цього зобов'язують людей думати в першу чергу про матеріальне, про забезпечення своєї сім'ї хлібом насущним, про забезпечення своїх дітей навчанням, роботою, працею. Все це, як відомо, зараз коштує великих грошей, і тому люди повинні вдаватися в першу чергу до заробітку цих коштів, і, відповідно, матеріальне стає на першому місці. І це, звичайно, є чинником того, що люди відкладають похід до храму і своє покаяння, і вивчення закону Божого десь надалі, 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 вважаючи, що людина встигне так все в своєму житті. Але забуваються люди зараз слова Священного Писання, яке говорить, що людське життя – це є мить. Людина як трава, дні її як той цвіт, так і відцвітає. Повіє вітер над нею і не стане місця по ній. Ось так говорить Священне Писання. Пророк Давид взагалі говорить, що людське життя – це 70, а від сили 80 років. Ось. Але людство все відкладає надалі, надалі і надалі, вважаючи, що ще встигнемо прийти до святої сповіді, до святого причастя, ще встигнемо прийти до церкви, до віри, а буває, на жаль, що не встигають і дожити до завтрашнього дня. Ми ще ось на Західній Україні, в Центральній Україні,
ми ще десь впевнені, десь в завтрашньому. А ось люди на сході України, вони вже знають і потерпають, що таке сьогоднішній день. Вони живуть сьогоднішнім днем, тому що там війна. Вони не знають, чи завтрашній день прийде, чи не прийде. І відповідно, люди зараз на сході України, я би сказав, найбільше прагнуть до Божої істини, до Бога, до покаяння, до Христа, моляться, просять, щоб закінчилась війна. І десь це їх спонукає ближче сприймати закони віри і закони Божі для переосмислення свого життя. Нас далі продовжується рух, далі продовжується бурлить життя, люди працюють, люди зайняті своїми особистими справами, забуваючись, що завтра може не настати. Ну ось ви зачепили тему сходу війни, і дійсно люди часто навертаються до віри після того, як в їхньому житті трапиться щось, що змушує в це повірити. І ось як церква цьому сприяє, як вона допомагає людям впоратися із горем, впоратися із якимось втратою, наприклад? Церква завжди була, знаєте, як та мати, розрадником. Розрадником у будь-яких ситуаціях, чи то в радості, чи в горі, церква завжди готова прийти на допомогу кожній людині. Для того є поставлені пресвітери, священнослужителі, архієреї. Так, поставлені вони в цьому світі заради того, аби рятувати людські душі, допомагати як духовно, так і десь фізично. Ось. І коли, звичайно, люди приходять до наших святих храмів за допомогою духовною, ми в першу чергу даємо їм це через святе причастя, через святу сповідь, через індивідуальне спілкування. І навіть коли потрібно, церква завжди не відмовляє у і матеріальній допомозі, і фізичній допомозі. Так, на сьогоднішній день ми маємо можливість допомагати і дитячим будинкам, і будинкам престарілих, і людям похилого віку, які проживають у нас на території Закарпаття. Це є довг кожної церкви. Це те, що ми повинні робити. Бо Господь закликає до милості, до милосердя, так, тому що Він є милосердний. Він наш приклад, і відповідно ми повинні йти Його шляхом і допомагати одне одному. Бо немає більшої любові, ніж та, коли будемо поважати любити один одного, правда? І немає більше віри, ніж та віра, коли ми будемо вірити всім серцем, всією душею в Бога. Коли знову ж таки повертаємось до віри, коли ми будемо вірити, ми будемо виконувати ці дві заповіді: вірити в Бога і любити ближнього. Ось це стримуючий фактор, який буде ще стримувати це людство на цій, на жаль, грішній землі. Бо де немає любові, там є завжди розбрат, а де є розбрат, там є війна і смерть. Так, до речі, про велику силу віри можу навіть сама сказати, тому що часто, коли заходиш до церкви, нікого немає, ти просто сидиш і наодинці зі своїми думками, звідкись приходить рішення, і ти знаєш, як тобі зробити в цій ситуації. Церква – це є дім Божий. Щонеділі, що великих богослужінь, звершується таїнство Євхаристії. Так, у кожному храмі, під час якого сходить сам Господь і перетворює хліб і вино на своє тіло і кров. Відповідно, уявіть, яка благодать в домі Божому, так, у храмі Божому, де сходить сам Господь невидимо. Тому, звичайно, що рішення там набагато швидше приймаються, думки краще приходять. Людина умиротворяється, тому що вона соприкасається з тим, хто її створив. Господь є кругом, Він невидимо. Де двоє або троє в ім'я моє, там я посеред них, сказав Христос, так? Ось, і коли ми приходимо, долучаємося до Божественної літургії, до вечірнього богослужіння, ми воз'єднуємося з церквою, ми разом зі суспільством, з багатьма людьми, ми возносимо свої чи подяки, чи прохання, чи моління до Господа в наших проблемах чи в радостях. І що найголовніше, що все, що б ми не попросили, воно є почуте. І тому наша душа в той момент, вона радіє, бо вона знає, що ось близько є Господь, ми Його тілесними очима бачити не можемо, але Він є, і тому в храмах нам настільки легше. Знаєте, моє бажання як архієрея, щоб якомога більша кількість людей відвідувала храми Божі. Якомога більша кількість людей. Чому? Тому що там є спасіння. Ми, священники, поставлені тут на землі ради того, аби спасти кожну душечку, кожну людину, яка є в цьому світі. Тому що боротьба добра і зла, вона не завершена, вона продовжується по сей день. Вона почала ще за багато віків до людей на небі, коли сатана повстав проти Бога. І вона по сей день продовжується. І ось на землі, власне, священники – це є ті, хто допомагає Богові боротися з цим злом.
і допомагають рятувати цих всіх людей, які до нас звертаються. Тому церква – це якраз є, от знаєте, як мати. Мати, незважаючи, як дитина ставиться до неї, бо часом діти бувають і ображають маму, так? Часом невиховані бувають, але мама любить кожного. Завжди прийме, завжди обійме, завжди порадить. Ось це є церква, це є духовна мати, яка прийме будь-кого, яка розрадить будь-кого і допоможе будь-кому. Ось це є наша земна духовна мати, церква. Тому спішимо туди, щоб, знаєте, бажання таке є, щоб тропа людська ніколи не заростала до храмів. Бо якщо таке станеться, то я не знаю, як тоді Господь, знаєте, подивиться вже на цю землю. Ми пам'ятаємо часи, коли забороняли людям ходити до храмів, коли руйнувалися храми, так? Коли не дозволяли людям ні хрестити діточок, ні вінчатися, ні освячувати пасок. Ми пам'ятаємо, що тоді було. Це був великий терор. Це було знищення людей, починаючи від найменших діточок і закінчуючи самими старшими людьми. Так? Чому? Тому що не було любові. Була жага до влади і було поставлено людське «я», людське «его» вище Божого. І тому Бог був відкинутий, любов була відкинута, був лише терор і жада влади. Що з того сталося, ми всі знаємо, що ті, хто бажав влади, їх тепер немає, а Бог як був, так і буде і є, церква як була, так і буде, і віра як була, її ніхто ні від кого не забере. Це є наше, що дано Богом, це є сакральне. І воно ніколи не відбереться від людини і буде супроводжувати людину до кінця її життя. Ось ми з вами поговорили про те, яка роль віри у житті людини, як ви допомагаєте людям простим. І зараз така ситуація в Україні, коли допомоги на Сході потребують ще більше. Як, власне, церква допомагає там? Я, напевно, що почну з того, що з 2014 року Українська Православна Церква Київського Патріархату заснувала відділ капеланства. Тобто кожна єпархія нашої церкви, вона має певний штат капеланів. Хто такий капелан? Це військовий священик, який завжди перебуває з військовослужбовцями, допомагає їм духовно, морально, так, вчить християнським цінностям істини, допомагає не зламатися, не опустити руки під час складних ситуацій і, відповідно, завжди духовно захищає. Так, чому? Тому що священник не має права до рук взяти зброю, так? Це заборонено канонами, уставами церкви. Але найбільша зброя в цьому світі – це є хрест і Євангеліє, Слово Боже, так? На хресті була переможена смерть, і відповідно священник має цю найбільшу зброю. І ось цією зброєю, духовною, священники допомагають нашим військовослужбовцям там, на Сході, витримувати цю навалу, знаєте, агресора. Навалу агресора, який діє не по правді, який прийшов загарбати наші землі, нашу культуру, наші храми і, відповідно, нашу націю. Тому наш народ повстав захищати свою батьківщину, і церква не може стояти осторонь цього. Звичайно. Усі, можна подивитися, послідкувати історію становлення не тільки України, а й інших держав, так, коли відбувалися військові конфлікти, завжди церква перебувала спільно з військовослужбовцями. І от, наприклад, якщо взяти нашу єпархію, у нас немаленький штат священників-капеланів, які працюють не тільки з нашою 128-ю окремою гірською штурмовою бригадою, так, особисто навіть я являюсь капеланом 128-ї бригади, так, я відповідно і сам працюю з військовими, ось, і досить часто відвідую зону проведення операції об'єднаних сил, як це вже зараз називається, на сході України. Ми там перебуваємо в найгарячіших точках, спілкуємося там з солдатами, хто не хрещений, хрестимо їх, так, причащаємо, сповідаємо. І ось коли наша бригада стояла тут, в Мукачеві, наші священнослужителі постійно відвідували військовослужбовців, спілкувалися на різні теми. Тобто це була, знаєте, така своєрідна підготовка до слідуючого приходу наших військових назад до Мукачева, де вже ми будемо професійно займатися з захисниками батьківщини, займатися в якому плані?
війна завжди залишає на людині свій слід. Як би ми цього не хотіли, але, на жаль, це так є. Людська фізіологія міняється, людська думка міняється, взагалі людина зсередини міняється. І для того, щоб їм допомогти вийти з того стану, подекуди важкого стану, для того і існують капелани. Ми спілкуємося, це не можна назвати, що це, знаєте, така психологічна допомога, яку надають психологи. Це допомога вища, це духовна допомога. Адже ми залучаємося підтримкою самого Господа, в якому, як відомо, неможливого немає нічого. Він мертвих воскрешав, так, дарував зір незрячим, тому і допомагає і зараз військовим вистояти в цій навалі. Ось тому, крім того, церква допомагає і матеріально нашим військовослужбовцям. Ось зараз, коли вже наші захисники вітчизни підуть до сходу, ми знову будемо відкривати лінію зі збору коштів, зі збору необхідних речей для військовослужбовців. Ми знову будемо з діточками плести тут сітки маскувальні. От, власне, на цій території, території цього храму, завжди проходить плетіння маскувальних сіток. Тобто, все, чим може церква допомогти, ми завжди цим будемо допомагати. Це наш обов'язок. Знову ж таки, повторююсь, ми не можемо воювати, але ми можемо приймати участь у захисті нашої батьківщини своїм способом – молитвою, вірою, допомогою військовослужбовцям і їх духовною підтримкою. Це є одне з головних чинників того, що Україна переможе, а Україна переможе, наше військо переможе – це 100%. Чому? Тому що за нами правда. Ми не нападали, а ми обороняємось. І, відповідно, з нами Господь, а де Господь, то хто проти нас? Ну, цілком вірно. Ну, окрім допомоги на Сході, ви, звичайно ж, проводите роботи тут із молоддю, і із літніми людьми. Розкажіть трошки про цю діяльність. Це діяльність взагалі… Це більш приємна тема. Приємна, вона, знаєте, торкається мені особисто такої десь струни душі. Чому? Тому що, будучи ще в Києві в монастирі, коли я ще був іеромонахом, я був призначений секретарем синодального управління у справах молоді. Тобто всі дитячі табори, юнацькі, молодіжні, які приходили на територію України, все було під, десь, скажімо так, під моїм керівництвом, так, і за моєї участі, ще більш того. Тому спілкування, знаєте, коли навколо тебе 100 оченяток, знаєте, маленьких діточок, які прийшли на цей табір, і вони, знаєте, як оця от суха земелька спраглі цієї Божої правди, вони всі навколо тебе і дивляться, і черпають, тоді, знаєте, душа дуже радіє. Тому що дитина, вона є чистою, вона не затронута ще тим гріхом, який є у суспільстві, вона Божу науку, знаєте, як губка сприймає, все в себе впітує. І тоді, коли ти віддаєш це їй, цю науку, даєш можливість їй це зрозуміти, тобі самому на душі стає легше, якось світло, тому що ти можеш допомогти цим діткам отримати щось, що вони хочуть. Тим більше, що, знаєте, ми монахи, от я як монах, так, ми не можемо, не маємо права одружуватися, не маємо права мати своїх діточок. І відповідно, і тоді це всі ваші діти. Так, тоді це всі наші діти. І ось я вам ще більше скажу, крім таборів, ось, які, от, між іншим, у нас зараз буде в серпні місяці проходити також на території Закарпаття, спільно з Пластом, між іншим. Ось, це буде приблизно десь 100-150 діточок знову ми будемо оздоровлювати. Це буде дуже цікава програма. Ось ми ще і допомагаємо нашим дитячим будинкам, які знаходяться в Сваляві. Тобто це також велика кількість, ой, важко мені про це говорити, діточок-сиріт. Оце, знаєте, це є і приємно, і водночас найважче. Бо коли приходиш туди, і, знаєте, воно маленьке тягне до тебе рученятка і каже, тату, тату, забери мене звідси, знаєте, ну сам от дорослий вже десь і серце деколи не витримує, болить за них, тому що такі ангелятка, знаєте, залишились самі в цьому світі. І ми повинні показати, що вони не самі. Так. Що от, да, от батьки зробили гріх, залишили цих діточок в дитячих будинках, але є інші люди, які готові їм допомогти. Хтось готовий матеріально, хтось принести, знаєте, якийсь презент, якусь солодку страву, так, там, чи той самий шоколад, чи іграшку. Це для дитини дуже приємно, бо дитина не залишена в суспільстві. Так? Дитина потребує уваги, дитина потребує любові, і ми їй цю любов даємо, стараємося. І закликаємо
викликаємо наших людей, закарпатців. І знаєте, що дуже приємно, що коли ми тільки починаємо оголошувати, що от іде збір для дітей чи для людей похилого віку, от ми зараз якраз проводимо збір для людей похилого віку, які перебувають в геріатричних центрах Закарпаття, велика кількість закарпатців на це відкликається. От, знаєте, це ще раз підтвердження того, що настільки є духовним цей край. Настільки закарпатці, знаєте, переживають чужим життям, чужим горем. Ось це відрізняє нашу область, наш Срібний край, напевно, від інших. Тому що тут люди одне за одного стоять горою. Так. Це є насправді Срібний край, і тут люди зі срібними серцями, я би сказав, навіть золотими серцями. Тому що вміють допомагати одне одному, вміють співчувати одне одному і знають, що таке людське горе, тому що вміють допомагати одне одному. Ось тому от така от коротенька історія. Після таких розповідей навіть сльози йдуть на очі, тому що дійсно допомагати варто, і рано чи пізно до кожного це приходить, що ти не один у світі, і в тебе є допомога, і ти також можеш допомогти. Але наостанок ми з вами мусимо поговорити і про серйознішу річ, власне, про об'єднання Православної Церкви. Поясніть нашим глядачам, будь ласка, що це таке, чим зумовлене? Так, зараз ми живемо справді в історичний час, коли Україна як ніколи наближена до отримання томосу від Вселенського Патріарха про автокефалію Української помісної Православної Церкви. Це процес нелегкий, він потребує часу, але єдине, що хотілося б, що зараз усі, хто проживає на території України, повинні зрозуміти, що єдина церква необхідна нашій державі як людині повітря. Чому? Пояснюю. Якщо б була б єдина помісна церква ще раніше, я сумніваюся, чи була б війна в нас на території нашої держави. Ого. Чому? Тому що ми знаємо, що Росія напала на Україну, так? Ми знаємо, через кого вона може опиратися, так? Через свої спецслужби, через свою церкву, яка знаходиться у нас на території держави. Так? Якщо б була б єдина помісна, то це визвало б єдність християн нашої держави. Не було б суспільство розділене. Візьміть приклад Польщі, візьміть приклад навіть тої самої Росії, хоча там вже більша частина мусульманства. Але коли є єдина церква, народ не розділений на схід і захід, а він єдиний. Так? Церква тоді вчить моралі, любові, єдності, так? Навіть національним ідеям. Ось. Це прививається все з хрещенням людині. Це на кожній проповіді може говорити і священнослужитель. І ось, власне, справа надання томосу, вона не нова. Уже з 92-го року, коли створювалася українська держава, святіший патріарх Філарет, будучи ще тоді митрополитом, він і всі архієреї українські звернулися до предстоятеля Російської Православної Церкви про надання такого томосу. Було обіцяно, що буде розглянуто це на помісному соборі Російської Православної Церкви, але розглядається це питання по сей день. Тобто воно не розглядається ніяк. І відповідно церква звернулася до Вселенського Патріархату. Це підтримав і президент України, і Верховна Рада, тому що це була умова самого Вселенського Патріарха. Щоб звернулася церква, а це Українська Православна Церква Київського Патріархату, Українська Автокефальна Православна Церква і, по нашій інформації, близько 10 архієреїв з Московського Патріархату. Також підписали цю заяву, яка була передана Вселенському Патріархату. Цю ідею підтримав і президент України на вимогу Вселенського Патріарха, так, і прийняла відповідну постанову Верховна Рада, яка також прийняла прохання до Вселенського Патріарха про надання томосу про автокефалію нашій церкві. Власне, історичний процес в тому, що всі архієреї, як Української Православної Церкви Київського Патріархату, так Української Автокефальної Православної Церкви, я підкреслюю, всі підписали прохання до Вселенського Патріарха. Тобто це вже десь де-юре маленьке об'єднання. Але об'єднання має бути після томосу. Яке об'єднання? Має бути скликаний архієрейський собор, на якому буде вибрано предстоятеля вже незалежної Української помісної православної церкви, так? Відповідно затверджені статути, і тоді церква почне працювати вже наповну.
Але ми бачимо, який зараз тиск чиниться і на Вселенського патріарха, і яка дезінформація проходить і по телебаченню, по засобах масової інформації. Єдине, що би я хотів просити усіх людей – не панікувати, ні в якому разі не ставити за ціль, що ось Томос має бути сьогодні або завтра. Він буде, тому що одну з найбільших православних церков у світі, а це українську церкву, так, прихильність якої серед дорослого населення зараз України складає близько 44%. Я говорю про Київський патріархат, і ще якщо додаться до нього автокефальна церква, то це ще буде більше. А якщо додаються ще архієреї з Московського патріархату, це взагалі буде більше, так? То Вселенська патріархія не може не надати Томос такій церкві. Це більше 15 мільйонів віруючих. До прикладу, Польська православна церква має від 3 до 5 мільйонів православних віруючих, але має свою незалежну церкву. Ми ж маємо 15 мільйонів, то чому ж ми не можемо мати свою помісну православну церкву? Ми її будемо мати. Ось. Але це процес, повторюю, він є не швидкий. Тобто питання часу? Це питання часу, так. Але, як говориться, це питання почалось. Воно вже не зміниться, воно вже не відкладеться, воно не скасується. Питання надання Томосу Вселенським патріархом, вже цей процес пішов. Делегації Вселенської патріархії об'їжджають всі 15 церков православних світових стосовно навіть і не консультацій, скоріш за все, консультацій. Ось з приводу надання Томосу Українській православній церкві. Це вже ставить нам на думку, що Вселенський патріарх Варфоломій вже виробив чітку свою позицію. Він має на думці надання цього Томосу, але повинна пройти процедура. Вся хороша справа повинна мати свою процедуру, і вона не повинна робитися швидко, бо те, що робиться на швидко, вона ніколи не вистоїть. Все, що робиться з розумом, помало, поступово, ось по уставу і по канонах, воно все відбудеться, тільки відбудеться в той час, коли Господь це захоче. Бо Христос керує церквою, не люди. Христос. Він є глава церкви, і от коли це буде необхідно, то Христос дозволить нам це зробити. Ну що ж, дякую гарно вам за розмову. Будемо прощатися із нашими глядачами. Можливо, скажете щось наостанок. Наостанок я хочу всім побажати Божого благословіння, захисту Пресвятої Богородиці і мати віру в своїх серцях, як мали святі апостоли. Бо ця віра зробила велику Христову церкву, яка є сьогодні по всій землі. Нехай благословить усіх Господь. Гарно, дякую. Я сподіваюся, це не остання наша з вами зустріч і розмова, а бажаю вам хорошого настрою, приємних днів і прощаюсь з вами до наступного випуску.